сьогодні відбулось, насправді, можна сказати, історичне рішення щодо фальсифікації кримінальних справ проти народних депутатів. Окружний адміністративний суд сьогодні прийняв остаточне рішення щодо фальсифікації кримінальної справи проти мене, визнав абсолютно всі дії так званого Національного антикорупційного бюро незаконними і поставив в цьому крапку. Тобто, після цього я буду звертатися в антикорупційну прокуратуру з вимогою порушити негайно кримінальну справу по Артему Ситнику, який займався фальсифікацією та провокацією проти мене. Я буду вимагати негайно закриття кримінальної справи проти мене та, зрозуміло, відшкодування за півторарічну війну, яку організували НАБУ, знищено проти мене мої родини, особисто з'ясування відносин. І насправді абсолютно повної дискредитації самого антикорупційного органу. Рішення суду в мене є, воно вже виставлено в мене на сторінці Facebook, воно опубліковано. Це результативна частина, мотиваційна частина буде трошки пізніше, але там абсолютно чітко сказано, що абсолютно всі дії Національного антикорупційного бюро були поза законом, що це була фальсифікація, що це була виключно провокація. І я сподіваюся, що це на кінець-то змусить зовсім по-іншому подивитися на так званий антикорупційний орган, який, на жаль, займається виключно політичними замовленням. Зрозуміло, що працює на одну політичну силу, працює проти Народного фронту, тому що, бачите, подання сипляться на міністрів, на депутатів, виключно в абсолютно більшості саме на нашу політичну силу і намагання саме Національного антикорупційного бюро максимально дискредитувати Народний фронт.